Саме 12 серпня День молоді відзначає весь цивілізований світ. Україна вже вдруге долучається до святкувань саме цієї дати. Ось і у Луцьку для нового покоління та для тих, хто не старіє душею, Департамент молоді та спорту облаштував цікаві локації, всього понад 20. Тут і благодійні виступи творчих колективів, і активний відпочинок. Чи варто відзначати? Однозначно варто. Чи носить у нас статус сьогодні свята? Нема святкових локацій, таких як розважальних, музичних, немає концертів, звичайно, тому що дійсно це сьогодні не на часі. Але робити певні якісь локації і дозвілля для молоді різнотипні, це і майстер-класи, це і спортивні локації, це і танцювальні локації з показовими виступами брейк-дансу. Вони мають сьогодні бути, розумієте, діти і молодь, вони мають бути чимось зайняті. Попри непростий воєнний стан, підтримка молоді для Луцької міської ради – один із пріоритетів. Ми розуміємо, що за молоді – це майбутнє. Вони дуже надихають, вони окрилюють. Серед локацій, запропонованих для молоді у парку, і велоспорт, і лазертаг, і навісна переправа, і паркур. Можна було зробити оберіг для захисників або ж виготовити смаколик своїми руками. Придбавши ласощі, кожен робив внесок на підтримку ЗСУ. Як виготовляти льодяники, дітей і молодь навчала пані Наталія з Луганщини. Дітки роблять льодяники, натуральні льодяники ручної роботи з фруктами, корисні. Можна було і постріляти з лука. 14-літній Роман каже, таке дозвілля на День молоді підіймає патріотичний дух. Я вважаю, що такі заходи обов'язково потрібні для підтримання духу, для підтримання самого народу, щоб мотивувати народ битись, щоб мотивувати народ жити далі і покращувати все на майбутнє, для нащадків. Дивлячись на те, яка в нас активна, спортивна і талановита молодь, немає сумнівів, майбутнє в Україні є.